Чом я не можу злинути у гору? Туди, на те верхів'я золоте, де місяць просвітив біля вохмарку. Я ж бачила, як хмарка там родилась. Вона повстала з гучного потоку, туманом, білим, парою без барви, і тихо поплила понад водою. Глибокими ярами далі вгору поволі підвелась, немов на силу, і вгору подалась. Вона чіплялась за уступи обголеної кручі, за смирокові гребені зелені. І за колиби там, на полонині, немов людина, що з тяжким зусиллям на гору добувається. І вийшла, і стала на верхів'ї, і сміхнулась до місяця. Немов дівчина білява, легка та прозора, мов ясна мрія. Хто не впізнав оту вогку безбарвну хмару? Ой, гори, гори, золоті верхів'я! Та нащо ж я до вас так пориваюсь? Та нащо ж я люблю вас так тужливо? Невже мені не суджено дістатись на заповітні високості? Коли мені не дано крил міцних, щоб я могла орлицею підбитись геть високо понад найвищі гори, прагну я потоків сліз, гарячих сліз, нестриманих, раптових, що б'ються із глибин самого серця джерелами живущої води. Нехай без них душа моя повстала і з мукою тяжкою подалась на те верхів'я вічно світляне, що мріє здалека моїм очам так неприступно, як і ті гори, що я на них лиш мрією літаю. І, може б, дух мій начитає хмарка на високості раптом одмінився, присвічений нагірним чистим світлом.